Колодій або масниця – традиційне східнослав'янське, зокрема й українське свято, що відзначається протягом тижня перед Великим постом. Традиція надзвичайно, вона давня. Це ще тягнеться до християнства і пов'язана з сонцем, з приходом весни. Масляна і колодій – це суто регіональні назви. В народі цей період він іде такий розгульний. Багато пили горілки, їли в основному все масне, сир, сметана, на Україні більше вареники. А я напилася не за ваші гроші, є у мене чоловік, ще діти хороші, є у мене чоловік, ще діти хороші. В сучасності традиції зустрічі весни з веселими гуляннями на вулиці зі смаколиками та напоями збереглися й донині. Але шлюбні мотиви, які були закладені в основу свята Колодія, і, зокрема, покарання неодружених, у нас зараз майже втратились. У нас на Хмельниччині колодка в деяких селах збиралися жінки, які не повіддавали своїх синів і дочок заміж за цей рік. Ці жінки брали велике поліно і волокли його по селу. Це нібито такий позор був. От вони його волокли, співали жартівливих і глупосних пісень, сороміцьких пісень. Ну і, звісно, всіх пригощали і самі пили горілку. Пора тобі женитися, те старий бугаю. Пора тобі женитися, те старий бугаю. За стародавніми традиціями неодруженим парубкам на селі до ноги чіпляли колоду, прикрашену стрічками, яку він мав волокти, допоки не дасть відкупного жінкам. Такі обряди були не тільки заради веселищів, через гумор вони мали виховне значення, примушували молодь замислитися над продовженням роду. Ці обряди, вони всі пов'язані з шлюбним таким періодом. От, наприклад, от в Білогірський район я записувала, і взагалі по області у нас є таке. Молоді дівчата теж чіпляли колодку хлопцям, які не встигли одружитися, на ліву руку. І такі хлопці ходили по селу цілий день. Співали пісень таких, колючих пісень, смішних пісень, висміювали. Головним почастунком на масницю є вареники з сиром та сметаною. Я, наприклад, дуже рідко тут зустрічаю назву млинці, а в основному навісники, а більше вареники. На колодку йшла, посміхалася, а з колодки йшла, спотикалася.